цьому році, як ніколи, постаралися наші навчальні заклади, в першу чергу батьківська громадськість, і всі школи, садочки і позашкільні навчальні заклади в цілому до роботи в осінньо-зимовий період готові. Нам приємно те, і хочеться подякувати депутатському корпусу міської ради, керівництву міської ради за те, що були на сесії, яка була перенесена на початку вересня місяця, були виділені кошти на капітальний ремонт та гідрохімічне очищення систем опалення. В першу чергу ми це робили в найбільш проблемних наших навчальних закладах. Це дошкільні навчальні заклади і школи. Ну, порядка було виділено достатню кількість коштів, це на початку вересня 372 тисячі гривень, і вже порядка 8 навчальних закладів така робота була завершена. Далі ця робота продовжується, так як на останній сесії вересневій також виділені були кошти на промивку систем опалення, ще 484 тисячі. І це говорить про те, що десь приблизно 30% наших навчальних закладів в новому осінньо-зимовому періоді будуть мати кращу систему опалення, а будемо говорити про те, що і тепліше діткам буде у цьому навчальному році. Також хотілося б відмітити і слідуюче. У цьому році, як ніколи, управління освіти націлювало керівників навчальних закладів, на відповідно батьківську громадськість. Протягом літа у нас було замінено 230 вікон на металопластикові, замінено 13 вхідних дверей. Зараз також виділені кошти на завершення заміни вікон в загальноосвітній школі номер 12. І також впродовж жовтня місяця ця робота буде виконана.